хочемо пом'янути тих, що загинули в боротьбі проти фашизму і комуністичної ідеології. Друга світова війна забрала понад 10 мільйонів життя українців. Цей рік Україна відзначає День пам'яті і примирення, я б сказав, як усі європейські народи. Ми відмовились від радянського формату святкування Дня Перемоги. Головний акцент ми ставимо на вшанування всіх днів війни та пам'яті загиблих. Зосереджуємо увагу не на військових парадах, що є своєрідною формою пропаганди війни, а на допомозі ветеранам та вшанування загиблих. Сьогодні приділяємо увагу не лише воїнам, але й на тих, хто пережив цю війну в тилу на окупованій території. Чи може в концтаборах, в полонах, чи є трагедія та гуманітарна катастрофа, яка коштувала життя мільйонів людей, завдала непоправні втрати цивілізації та культури. Ми сьогодні з пошаною говоримо як про загиблих солдатів, тих, які були в радянській армії, так і про вояків, повстанців армії, які боролись з фашизмом і сталінським режимом. Згадуємо їх в молитвах, ми одночасно молимось і за тих, які загинули на Майдані, на східних теренах України, які батьки і діди багатьох з них також воювали у Другій світовій війні, визволяючи Україну. Ми молимось сьогодні за Україну, за мир у тій Україні, щоб закінчилась війна і мир запанував у нашій батьківщині. Христос воскрес!